Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. П'ятий президент Порошенко зробив на перший погляд жорстку заяву щодо переслідування журналістів та тиску на представників бізнесу. Порошенко пафосно порівнює це з часами Януковича і застерігає владу. Такі дії шкодять Україні, підривають довіру західних партнерів і додають аргументів зовнішнім недругам нашої держави. Як же гарно звучить, якщо сприймати інформацію поверхнево та не задумуватися ні над чим. Однак по факту це лише ще одна спроба порохоботів. Хай пожерити та розхитувати країну. Сивочули, як звучить старий український фразеологізм, змішує кров, гімнує цукор. Він для чогось проводить одну паралель з прослуховуванням бігусів історією про те, як на лаві підсудних опинився український бізнесмен, власник однієї з найбільших компаній Concord Capital Ігор Мазепа та погрози журналісту проєкту «Наші гроші» Юрію Ніколову. І у всьому передбачувано звинувачує офіс президента. Ні для кого не секрет, та те новина, що переслідувати журналістів не можна, однак із цією заявою любитель хайпанути на гарячих темах запізнився. Президент Зеленський вже жорстко розставив усі крапки над «і». Він розповів, що одразу після інциденту із прослуховуванням та відеозйомкою журналістів проєкту «Бігус.Інфо» запрошував до себе голову СБУ Малюка. Відразу була відкрита кримінальна справа. Я особисто запросив голову СБУ, також отримав деталі від генпрокурора. Хтось каже, що був відеозапис у медійників, нічого не сталося. Я вважаю, що стало. І треба знайти відповіді, наголосив голова держави. Зеленський запевнив, що співробітники СБУ знайдуть винних. Так само вирішилося все по-чесному і в іншій історії, на якій намагався зіграти гетьман. Поліція встановила особи п'ятьох учасників протиправних дій щодо журналіста Ніколова у Києві. Працівники столичної поліції встановили учасників події та 20 січня провели з ними низку слідчих дій. Крім того, поліцейські вилучили речові докази, зокрема комп'ютерну техніку та мобільні телефони, на які здійснювався запис учинення правопорушення і планування протиправних дій. Однак Порошенка така відповідь не влаштувала. Він далі ниє про те, що начебто ОП тисне на журналістів-розслідувачів, залякує їх та веде незаконне за ними спостереження. Однак звинувачувати у таких діях владу, не маючи на руках жодних доказів, це стаття Петра. І розповідати, що команда президента – це ті, хто розхитує єдність і веде кампанію проти головнокомандувача ЗСУ, та це ті, хто у стосунках влади і бізнесу повертають країну в часи Януковича старшого. Насправді озвучувати власні дії та дивитися в дзеркало. Адже хто, як не слуги сивочолого, разом з ним самим розхитують та демотивують українське суспільство. Найцинічніше це те, що сам Петро Олексійович плачеться, що з 24-го почав з відчуттям великої тривоги і що ситуація на фронті важка, а потім сам же грає на руку ворогові, у тому ж числі відмиваючи таких одіозних постатей, як Ігор Мазепа. 19 січня Мазепі обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з можливістю застави в понад 300 мільйонів. Прокуратура просила заставу в 700 мільйонів для Мазепи і ще 500 для його брата. Таку суму пояснили матстаном підозрюваного і його можливістю переховуватися від слідства. Ладно, поки порох корчить себе опозицію та пре проти влади, однак як перти проти слідства. А за даними слідства, засновник інвестиційної компанії, його брат та інші учасники злочинної організації, використовуючи корупційні зв'язки в держ органах, незаконно заволоділи землями водного фонду, на яких розташовані ГЕС. Ігор Мазепа і його брат Юрій та ще декілька людей отримали підозри в заволодінні землями «Київгес» у 7 гектарів на суму 7 мільйонів гривень. Також слідчі хочуть довести, що Мазепа намагався заволодіти 300 гектарами землі вартістю понад мільярд гривень. Однак Порошенко не затикається і розповідає про те, що начебто затримання Мазепи – це не його персональний кейс. Подібних справ накопичилося дуже багато, просто прізвища жертв вибіркового правосуддя не такі гучні й відомі. Проте повернення практик 10-13 років дедалі більше говорять представники самого бізнес-середовища. Про це йшлося і у заяві громадського руху «Маніфест-42», ініційований Мазепою. Ніколов та Бігус критикували корупцію, ВМО та ОПУ, а Мазепа – в правоохоронних органах, за що і поплатився, вважає Петро Олексійович. Таким чином Порошенко використовує маніпуляційну стратегію, підміну понять. Він грає на усіх гучних темах,
системах, провокуючи цим суспільство, адже саме вони на слуху. І передбачувано усі камені летять у город влади, адже саме такими хайповими мотивами можна зіграти на руку Кремлю та дестабілізувати країну, так само, як і його посіпаки а-ля Геращенко, Гончаренко, Федина та інші, чиї соцмережі просто кишать фейками, щоб хоч трохи набрати електоральних балів. На злодію шапка горить, дорогий Петро Олексійович, відбілюючи таких постатей, як Мазепа, ви демонструєте насправді, на чиїй стороні ви є, а ця сторона ніяк до справедливої, чесної та прозорої не належить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.